там доволі велика кількість полонених беруть полонених, ти сказала, і взагалі українські військові якось так, ну, духом піднялися, з'являються нові якісь фольклорні витвори. От наступи на Курській області, зараз ви побачите невеличке відео, як бійці одного з підрозділів записали таке кумедне відео, нібито пародію на відбитому росіян командному пункті на тлі банеру 28-го стрілкового батальйону 60 окремої мотострілкової бригади РФ з їхнього групування Курськ, зімпровізувавши гумореску у стилі Пригожина. Где ты антенну? Шойгу, Герасимов, где боеприпасы?